У зоні операції об'єднаних сил втрат зазнали нацгвардійці. Один військовий загинув, трьох поранено. Трагедія сталася напередодні внаслідок необережного поводження зі зброєю, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом на сході 13 ворожих обстрілів. За добу ще кілька вогневих атак зафіксовано вже сьогодні. Незаконні збройні формування били з гранатометів та стрілецької зброї.